Вибухи у Києві та Одесі сьогодні вранці та майже одночасно рвонули поштомати. У столиці саморобний вибуховий пристрій здетонував у комірці поштомату, що розташований у торговельному центрі. В основі вибухівки була піротехніка. Приблизно у той же час підірвали поштомат і в Одесі. За попередньою інформацією, там теж був саморобний пристрій. На щастя, ніхто з людей не постраждав.